Ласкаво просимо в світ краси студію «Егостайл». Вас завжди зустрінуть висококваліфіковані майстри-стилісти, які володіють найкращими техніками. В салоні використовується професійна косметика марок L'Oréal Professional, Kérastase, Arising. Широкий спектр послуг по догляду за волоссям зробить вас неперевершеною. Догляд і лікування волосся, рекомендації у виборі зачіски, зміні кольору, враховуючи ваш стиль життя. Лікування волосся здійснюється за ритуалами Kérastase з апаратами ультразвукового вапоризатора. Процедура відновлює пошкоджене волосся, зупиняє випадіння, посилює ріст, лікує лупу. В студії краси «Егостайл» вам запропонують косметологічні процедури на професійній косметиці. В салоні використовуються спа-технології, що дозволяють гармонізувати стан душі і тіла. Інтенсивні програми по догляду за обличчям і тілом досягнуть високих і стійких результатів за короткий час. В студії представлена професійна система фотоепіляції та фотоомолодження L900. Система має широкі можливості епіляції, усунення дермоестетичних дефектів, як пігментні утворення, судинні утворення, зморшки, рубці, розчинені пори, ослаблення тонусу та еластичності шкіри. У нас представлений апарат Futura Pro – нове слово в естетичній медицині та революція в апаратній косметології. Це єдиний апарат, що дає змогу проводити нейрохірургічний метод ліфтингу обличчя і тіла одночасно. Ультразвукове очищення шкіри та апаратні Supersonic Spatula Pro виводить токсини зі шкіри, звужує пори, усуває дискомфортний жирний блиск в Т-зоні. Для того, щоб ваші руки були бездоганними, в салоні вам запропонують процедуру манікюру. Ми використовуємо ефективні системи по догляду за натуральними нігтями, що сприяють їх зміцненню. Якщо ваші нігті потребують інтенсивного відновлення, то вам підійде японський манікюр. Всі ми прагнемо гармонії та балансу. Китайська медицина багато різними методами лікування шанується у всьому світі. Китайський масаж – прекрасний засіб для розслаблення та оздоровлення всього організму. Відчуйте на собі надзвичайний ефект масажу в салоні «Егостайл». Чекаємо на вас за адресою Київ, вулиця Симона Петлюри, 7/9.